Голова обласної асоціації об'єднання учасників АТО Іван Начовний каже, виїзне засідання дозволить ветеранам зрозуміти, хто представляє їхні інтереси та до кого вони можуть звертатися. Ми хотіли показати, що таке Рада ветеранів, чому цей орган є легітимним, чим він опікується, якими проблемами учасників АТО, яка спільнота в неї входить. Кожен бажаючий, кожен присутній може задати питання Раді ветеранів, поспілкуватися особисто з її представниками з різних питань і винести для себе, побачивши, як працює Рада ветеранів, які питання вона обговорює, які люди в неї входять і що відбувається в ветеранській спільноті в Україні. У Раді ветеранів переконані, такі виїзні засідання допомагають налагодити співпрацю місцевих атошних організацій з державними органами влади. Крім того, це гарна нагода напряму задати питання, які хвилюють. Нами було прийнято рішення, щоб робити такі засідання не в Києві, а їздити по регіонам, тому що ближче до регіонів ти більш розумієш проблематику, з якою сталкуються ветерани в той чи іншій області. Зокрема, на засіданні підняли питання виділення ветеранам АТО землі сільськогосподарського призначення. Минулого тижня Держгеокадастр підписав меморандум з Радою ветеранів, і відтепер земельним питанням буде займатись представник атовців. Все, що відбувалося до сьогодення, було багато відмов ветеранам. Були там випадки, коли землю ці 2 гектари давали там десь на пустирях, якісь сміттєзвалищах. І ось для таких саме кроків і створена Рада ветеранів. В усіх регіонах проблеми атовців однакові – це медична і психологічна реабілітація, соціальні пільги та земельне питання. Олександр Філь, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».